Так, друзі, як і обіцяли, до нас вже завітала наша гостя, рекордсменка, так у нас у студії, Світлана Малевенська, майстриня із пісочної анімації. Доброго ранку вам. Здравствуйте. От бачите, вже за буквально за секундочку Світланка для нас намалювала наш логотип, написала наш саме телеканал, як називається, дуже красиво, дуже швидко. Розпитаємо, як ви це робите, що це за магія така. Трішки згодом, а поки подивимося на вас маленьке, коротеньке досі. Світлана Малубенська – майстриня із пісочної анімації. За фахом – вчитель початкових класів та музики. З 2012 року вирішила своє хобі перетворити на роботу. Тож вже майже 10 років розвиває та популяризує пісочне мистецтво в Україні. Двічі встановлювала рекорд України по відтворенню картин за допомогою піску в реальному часі. Займається створенням авторських ляльок, у вільний час пише казки. Одружена, виховує 3 синів. Життєве кредо формує справжніх чарівників та відкриває таланти кожної дитини. Так. Да, бачила Світлана, що якщо це додати там ще букву С і Ілан, буде замість Віта Світлана. Класно. Да, тобто реально Світлана і Віта – це одне ціле. 100%. Да, отак от я вирішив. Світлана, дивіться, хочемо поговорити про ваш творчий шлях. Так? Ми знаємо, що нещодавно ви поставили рекорд, другий рекорд. Так, насправді це дуже класно, слухайте, вже майже 10 років ви вже працюєте саме з піском. Розкажіть нам, будь ласка, де береться натхнення, де береться ваші ось ці гарні емоції і, звичайно, як відтворюються картини саме? Піску. Ну, шлях до піску був трішки довгий, тому що розпочинала я з авторської ляльки, з написання казок для дітей, і це поєднувалося у мене, і лялька, і казка поєднувалися. Чому? Тому що це були ті ж самі історії про тих героїв, про яких я писала, а потім їх відтворювала в реальне життя. Але колись дуже-дуже давно, ще за часів, коли Ксенія Симонова «Україна має талант» відкрила для України взагалі пісочне мистецтво, тому що це мистецтво не нове, але українці про нього зовсім нічого не знали. Ось. І для мене це вразило дуже, але на той час я просто це переглядала і тільки дивувалася, будемо так говорити. І свого часу, коли вже я почала працювати з дітками, творити, ми викладали з камінців різні фігурки. Це були і палаци, і будиночки, і в малюнках використовували теж камінчики. І якось так помаленьку, і шлях прийшов від камінців, це якось логічно, від камінців перейти до піску. Да, до пісочку, так. Так, ось. І познайомилася я з пісочною анімацією, це був 2013 рік. І чесно вам скажу, от я подивилася, там в Ютубі знайшла багато відео, знайшла багато людей, які працюють в цьому напрямку. І мені здавалось, людина, яка вміє малювати, завтра! Давайте стіл, давайте пісок завтра. Все зробимо, так? Так, ось. І стіл мені подарував чоловік. Це була виписка з роддому. Що кому дарують? Мені подарували стіл. Тобто і це був не полинальний столик? Ні, це був стіл для пісочної анімації і пісок. І коли я приїхала додому, і чоловік такий, будь ласка, тварі! Ось. Але, на жаль, це не так все просто. І ручки треба виставляти. І треба багато чого вміти і знати про пісок, тому що пісок – це незвичайний матеріал для творчості, має свої секрети, має свої такі закавики, тонкощі. Чому? Тому що до всього треба призвичаїтися, як до акварелі, як до графічних, до олівців, до сажі, чи до фарб, до пластиліну, до всього треба знайти підхід і вміти ним користуватися. Вже 10 років ви ним користуєтеся. І вже легко. Я можу будь-яким матеріалом малювати. Єдине, чим не можна малювати. Чомусь всі думають, що сипуча анімація, можна використовувати будь-який пісок. Не тільки пісок, будь-які інгредієнти, який сипеться. Там сіль, там цукор, там перець. Але, є одне але. Цукор прилипає до рук. Мука
не розсипається взагалі. Взагалі не розсипається. Вона стає комочками. Содою теж складно малювати. Какао не малює взагалі від слова взагалі, тому що в ньому є жири, і вони одразу ж починають взаємодіяти з руками. Одразу. Ну, ти тільки доторкаєшся до нього і все. Тому не всім можна малювати. Можна саме краще малювати піском різним. Це може бути кварцевий пісок. Єдине табу, яким піском не можна малювати, це кар'єрним піском, тому що в нього дуже багато глини. От. І він взагалі не можна малювати. Так. Так, ну ми зрозуміли саме ось так, саме з матеріалом яким, так? Так. Розкажіть нам, будь ласка. Як ви це придумали, рекорд України це ставити з піску? Як оце ось? Так, давай гарно поставимо питання. До Дня Незалежності. Да, до Дня Незалежності. Діток, так. Намалювали 30 красивих казкових малюнків, так? Мається на увазі про нашу Україну. Такий у вас прийшов, як то хронографія така, від давнини до сьогодні. Так? Дітки відтворювали і відомих вінничан, і старі якісь міфологічні так, саме речі. Скажіть, будь ласка, як виникла така взагалі ідея, і як вам було, наскільки це було складно для діток, чи навпаки легко, як довго вони тренувалися, як відбувався взагалі весь цей процес? До другого рекорду ми готувалися 6 місяців. Ідея прийшла через 10 днів після першого рекорду. От коли ми були в Аді... Ми сидимо спокійно, да. Коли ми були у Аді Миколаївні, ну, взагалі щось десь щось надихає тебе, да? Так. І ти так, от все, це рекорд. І ось ми були на творчому вечорі у Аді Миколаївни Роговцевої, вона була у Вінниці, і я сказала, у мене вже є рекорд. Все, я знаю, що ми будемо робити. Перший рекорд ми встановлювали на швидкість, і ми малювали дуже швидко. 20 хвилин, так? Ми намалювали за 16 хвилин 46 секунд. Кожна дитина працювала не більше хвилини. 55 секунд працювала пара дітей. Чому пара? Тому що вдвох швидше можна зробити ілюстрацію і зробити наповнення, да? Щоб воно мало гарний вигляд. Ось тому дітки працювали в парах. В цей раз, коли ми встановлювали рекорд, це було зовсім навпаки. Все було дуже довго, не на швидкість, як я їм казала, а на красу. От на красу малюйте. Ось, і кожен з них готував свою історичну якусь, чи не історичну, чи історичну побутову, чи краєзнавчу історію. Потрібно було прописати сценарій, потрібно було розробити, ти маєш розповісти, про що ти будеш малювати. От дітки мені спочатку розповіли, потім описали, потім довго тренувались, потім, це кіно, я хочу дуже сказати. Так, дуже-дуже довгий процес, але він того вартий. Тому що коли на сцені відтворюється, і ти просто на одному подихові дивишся, як вони працюють, і думаєш, навіть я вже так не можу. Тому що вони кожен відпрацював свій номер до ідеалу, і чесно скажу, вони задоволені, що вже на силу встановили рекорд, тому що вже малювати це їм не хочеться. Хочеться вже щось інше. Шість місяців вони фактично одну і ту саму картину. Ви розумієте, да? Ага. Ви розумієте, коли приходиш, і вони розуміють, що без цього ніяк, і тобі треба тільки працювати над тим, щоб було чітко. Тут не тільки, тут треба ще й актора. Ти ще маєш бути актором, донести до людей, навчити їх дивитися пісочну анімацію в залі. І ми це зробили. Чому? Тому що в нас виникли під час підготовки до рекорду, виникли нові якісь там такі таємні знаки, які ми даємо в зал людям. І ось коли діти піднімають руки, вони вже знають, що треба аплодувати. Ага. Коли на небі з'являються зірочки, то тут мають бути бурхливі оплески. І це ми все проговорили з глядачами до рекорду. І дітям було дуже легко працювати. Вони, вони не очікували, що от їхній кожен жест, вони тільки руку піднімають, а зал реагує. Це класно, тому що люди не готові дивитися мистецтво, а тим паче дві години. Ви уявляєте собі, дві години дивитися монохром. Це трішки складно, але музика допомагає. Так, музика міняється. Музика допомагала, музику написав мій син.
Повністю дві години, дві хвилини зробив трек з перебивками, тому що діти виходили, змінювали малюнок. Це все було в одному номері. Тобто ми не зупинялись, не оголошували, хто там має виходити. Всі чітко знали, хто коли. Сам рекорд був поділений на 5 блоків. Перший – це початок життя, другий – це перші люди, скіфсько-сарматські поселення, побут, якісь звичаї, традиції. Третій блок був найактивніший, тому що з'явилися танцюристи. О. Так, і в нас танцювали маленькі дітки. Це було так класно, тому що номери, вони в основному всі однакові. Там, ну, що може намалювати дитина, яка, наприклад, перший, третій клас? Це те, що їй близько. Це тваринок. Тваринний рослинний світ нашої Вінниччини. І ось вони малювали зайченяток, їжачків. І ці ж зайченятка, їжачки, оленятка, пташенятка, совенятка, каченятка. Всі з'являлися на сцені, перед ними вони танцювали. І так оживили трішечки от цей самий складний, я кажу, блок, тому що складно дивитися, взагалі складно дивитися пісочну анімацію, коли працюють не майстри, да, не актори, які вміють тримати, які одним, тільки одним поглядом і вже весь зал там впав. А тут зовсім по-іншому, але діти молодці. Вони, по-перше, впорались ніч. Ніч, так. Тому що, нагадаємо, рекорд відбувався з 22-ї, так? Я правильно кажу? З 22-ї і аж дві години тривав. Тобто вночі діти поставили, зафіксували десь близько, да, на початок першої години. Так, вже. Ми перейшли на другі сутки на дві хвилини. На ну, дві тобто хвилини. Ми розпочали дві години. А чому це вночі ви вирішили робити? Зараз Світлана розкаже. Я розкажу. Це було перше запитання, ну чому ж ви вночі це робите? Я кажу, ви розумієте, до дня не... Це такий подарунок, який повинні були всі помітити, да? Подарунок для держави. Вони всі знали, що це в день народження України. Вони роблять своїми руками ось такий прекрасний подарунок для своєї країни. І для того, щоб помітили їх, тому що заходів, ви ж знаєте, було дуже багато. Дуже багато. І всі були класні. Не можна там применшити інших людей, які так само для показували своє мистецтво, свої уміння. Тому ми зробили це вночі, коли було вільний простір, вільний творчий простір. Коли народжувалася Україна, колись так і ви вирішили символічно доєднати це до дня народження. От прийшло вже майже 10 днів, ну тиждень після цього рекорду. Вже який наступний рекорд? Ми вже знаємо, що ми вже напланували щось. Ми оголосили одразу ж, після, навіть ще не встановивши рекорд, ми оголошуємо, що через 5 років на 35-ту річницю ми об'єднаємо усю Україну, і це буде всеукраїнський рекорд. І ми хочемо, щоб ось такі програми були в кожному регіоні України, пряме включення. Тому хочемо залучити дуже багато майстрів, митців, шкіл, діток. Всі, хто погодиться, от у нас є 5 років на підготовку. Ну, перших 5 років будуть одне те саме малювати. Ні, ми не кажемо цього. Ми будемо готуватися, дітки будуть готуватися правильно тримати пісок, так як би сказав, що це насправді дуже будемо... велика праця. Так, так. Ми будемо готувати і інших, тому що в нас і випускники вже є, і діти змінюються, і треба відкривати таланти в інших, в малюках, треба малюків підтримувати, малюків виводити на високий рівень. Чи вже знаєте, що будете відтворювати, чи ще це поки загадка? Ні, це ще поки що секрет. Секрет. Хорошо. Тоді розкажете нам після того, як ми оголосимо наступну рубрику, і ми нікому не розкажемо. Хорошо? Добре. Домовились, добре. Дуже дякуємо вам. Ми горді за те, що у нас є такі вінничани, які щороку, щодня прославляють нашу Вінниччину, де лунає наша Вінниця по всій Україні. Це дуже класно. Ми вас вітаємо, підтримуємо. Ну і, звичайно, бажаємо вам нових висот, такі, які ви собі запланували.